Ще раз нагадуємо, з 1 листопада змінюється вартість проїзду для одеситів в електротранспорті з 5 до 8 гривень, але можна буде платити і 7. Про всі ці нюанси, про всі ці моменти, які справді цікавлять одеситів, поговоримо з виконувачем обов'язків директора комунального підприємства «Одеськміський електротранс» Наталією Колесниченко, яка завітала спеціально для цього до нашої студії. Пані Наталію, вітаємо вас, дякуємо, що прийшли. Вітаємо вас в нашому ефірі. Думаю, розпочнемо із найкориснішого, з того, як можна буде зекономити, бо все ж таки підвищується на 3 гривні проїзд, але можна буде платити не 8, а 7. Розкажіть, будь ласка, ми вже так за лаштунками поговорили, буде два шляхи. На самом деле буде три пути оплати проїзду. На сьогоднішній день оплата проїзду в електротранспорті взагалі соціально орієнтовані тарифи. Чому? Ми хочемо перейти на безналичную форму расчета. Для этого мы сегодня одесситам предлагаем два варианта. Первый вариант – это оплата в салоне вагона, в трамвае, в троллейбусе, либо через Приват24 приложение, либо через приложение «Транспорт», которое можно скачать в свой телефон. И есть второй путь, который у нас в принципе и был – это оплата через постоянные билеты. То есть постоянные, это да, вы покупаете постоянные, да, там значительные системы скидок. И если вы покупаете постоянный билет, то на сегодняшний день скидка у нас для населения составляет порядка 50%. Скільки буде проїзний коштувати, наприклад, спільний проїзд трамваї, тролейбусі з 1 листопада? Для населення стоїмость проїзного білета буде составляти 350 гривень. На місяць? На місяць. Из расчета 4 гривны стоимость одной поездки. До этого, то есть, если вы оплачиваете и проплачиваете эту услугу наперед, то мы даем вот такую систему скидок. Для студентов скидка составляет порядка 75%, а для учеников эта скидка 87% і стоїмість проїзду розрахована, ісходя з 1 гривні. З проїзними зрозуміли, розібралися, так? Давайте розберемося з цими пристроями, які стоять в кабінах водіїв, в тролейбусах і трамваях цього блакитного кольору. Що це таке? Бо знаю, що багато одеситів вважають, що це термінали безготівкової оплати. Мовляв, щось там підніс, якось скористався, сплатив, все добре, всі задоволені. Але зрозуміли, що це не так. Розтлумачте, будь ласка. Да, что такое оплата проезда в салоне вагона? То есть на сегодняшний день есть два пути оплаты проезда. Как я уже говорила, это вы можете скачать приложение «Транспорт». Это программа, которая, ну, она бесплатная. То есть вы скачиваете, во-первых, там видно о движении всего транспорта, то есть насколько он, где он находится и сколько времени вам придется его ожидать. Это первый момент. Второй момент. В салоне транспортных средств установлены валидаторы только для контроля оплаты. То есть, купив билет через это приложение, в салоне вы его валидируете. То есть, при наличии этого валидатора этот билет у вас, как бы, ну, если говорить для наших телезрителей, закомпенсирован. Да? Тобто ще раз давайте, ви сказали, купивши квиток через цей додаток транспорту, це як? Прив'язується карта банківська до цього, чи як? Так, ви через банківську карточку купуєте цей білет. І потім, заходя в транспортне средство, приложив к валідатору, цей білет у вас вважається... Ну, для якщо не прикласти, то он вважається, що проїхав зайця. Фактично ви зайця. Відкритий додаток «Транспорт», ось він, мій квиток, умовно так, я підношу до цього пристрою, пікнуло все, і все, спрацювало. Видно, що цей білет, він вже, ну, ви його провалідували. Да, якщо ви, скажімо так, купили білет, він діє всього лише одні сутки. То есть не провалидировав, в любом случае стоимость проезда у вас, ну, как бы будет снята.
поэтому как бы покупают билеты уже там, заходя в транспортное средство или когда подъезжают в трамвай, тролейбус. Так, тут я ось відкрила цей додаток, можна купити поки що лише одноразові. Багаторазові проїзні пише, що будуть доступні на найближчим часом. Коли? Да, ми плануємо з 1 октября вести ще... З 1 листопада ввести в дію ще постійні квитки. З 1 листопада, так як це буде пробний місяць, це буде там тільки для, можна буде купити білет на місяць. А взагалі в нас є білети на 15 днів, на 7 днів, тобто є різноманітні. Є на трамвай окремо, окремо на тролейбус, але поки що буде доступне тільки на 2 види транспорту на місяць. Ще один для варіант. Удобства наших мешканців. Ще один варіант, ви теж перед ефіром нам озвучили, це відома послуга «Приват-24». Я так навіть згадую ще й депутата міськради Петра Обухова, який там згадував одному зі своїх постів певні QR-коди, які теж можуть працювати для... безготівкової оплати. Розкажіть про цю систему. Це альтернатива варіанту чи оплати проїзду через транспорт. В нас вже ми частково опрацьовуємо цю систему. Вона частково на трамвайних, частково на тролейбусних маршрутах, де будуть QR-коди, і вже через QR-коди ви можете сплатити вартість проїзду. І важливий момент, якщо ви сплачуєте проїзд через ці мобільні додатки, або через додаток «Транспорт», або через «Приват-24», вартість проїзду у вас 7 гривень. А якщо ви купуєте білет безпосередньо у водія або у контролера, у кондуктора, то вартість проїзду буде становити 8 гривень. Так чим таким чином ви спонукаєте людей сплачувати безготівково? Да. Так? Ви хочете це відмовитися? Це поетапний перехід до безготівкової оплати. Ми привчаємо наших мешканців, що це, по-перше, це дуже... корисно для підприємства, тому що в нас немає грошей на руках ні у водіїв, ні у людський контролю. Фактор відпадає, бо знаємо, водії частенько вони там так ставляться до планів. Це додаткові витрати на підприємстві, тому що треба оплачувати контролерів, треба оплачувати служби, які контролюють. А так ми привчаємо наших пасажирів до безготівкової оплати. Здебільшого зараз працюють без кондукторів, так? Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, коли я бачила востаннє жіночку, яка там забирає гроші. Ні, є маршрути, на яких дуже велика завантаженість, тому ми намагаємося на ці маршрути, щоб працював і водій, і кондуктор. Але на теперішній час багато у нас вакансій по кондукторам, і це людський фактор. Багато людей приходять, не витримують умов праці, тому що це потрібно цілий день на ногах, і є багато нюансів. Працювати з людьми так завжди це складно. Дуже складно, і тому є такі проблеми. А ви сказали, проблеми. Що будуть у вас проїзні на 7-15 днів. В Європі, до речі, ось є такі проїзні на будь-який вид транспорту. Там на вечір п'ятниці, суботу і неділю, для того, щоб туристам вихідного дня було зручно купити не там на тиждень чи два, а ось на ці дні, на які вони приїхали. Може, ви плануєте щось таке вводити? Це планується на рівні міста, на рівні департаменту транспорту. Це так званий електронний білет, який дозволяє більш функцій долучити до цієї системи. Це оплата або занована оплата, або оплата згідно якогось часу. Це система, яка повинна бути вистроєна, і на це проводяться тендера. Ми на теперішній час, те, що ми можемо на підприємстві, це поетапно підходити до цієї системи електронного білету. Пані Наталі, хотів поговорити про ситуацію з оновленням рухомого складу, яка нагальна завжди.
Давайте розпочнемо з електробусів, які начебто в кількості трьох чи чотирьох вже у вас наявності, але одесити нарікають поки що на маршрути, вони чомусь не вийшли. Чому? По-перше, дійсно, ці електробуси вже є. І ми вже презентували 3 електробуси, і наразі вже на виході ще один електробус. Але це все ж таки переобладнані електробуси з тролейбусів «Шкода». На них встановлене нове обладнання – це і акумуляторні батареї, і нові двигуни. Тому ці вже транспортні засоби потребують сертифікації. І вже наскільки швидко це буде зроблено, залежить від тих інстанцій, на яких ми вже подали документи. Але ми очікуємо, що це вже буде найближчим часом, там впродовж місяця ми все ж таки... З нового року можна сподіватися, що вони вийдуть? Я думаю, що не з нового року, що це буде вже з наступного місяця, вони вийдуть. Ну, тобто ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб це прискорити, наскільки ми можемо. Вони курсуватимуть вулицею Балтійською, так розумію. Вони... А що це буде за маршрут? Це якийсь старий маршрут, який був колись, чи це абсолютно нова? Нове щось? Ні, це буде абсолютно новий маршрут, хоча там є частка того маршруту, який був в свій час демонтований. Це 30-й маршрут трамваю, да? І він був демонтований. Але маршрут буде проходити по вулиці Балківській до Пересипських мостів. І це одна кінцева зупинка, а друга кінцева зупинка буде біля мосту, який в напрямку траси швидкої, ну, траси Север-Юг. Угу. От, там буде кінцева зупинка, там є окрема полоса. Ми на теперішній час подали усі документи, плануємо, що це буде виділена полоса для електротранспорту, він там буде робити розворот і прямувати. А що північ-південь? Бо поки що тільки слова, чуємо обіцянки, але поки що жодних... Ну, втілень реалізації ще не було. Це дуже великий проєкт. І не можна на теперішній час сказати, що він не реалізований. Південь-північ він зв'язує селище Котовського з селищем Таїрово. І вже багато зроблено на цьому етапі. Ну, ви всі бачите, що зроблений капітальний ремонт на вулиці Преображенській, так. Зроблений капітальний ремонт Старосіної площі, Тереспольської площі. На теперішній час продовжуються роботи по Новощипному ряду, по вулиці Преображенській. Тобто це весь маршрут, який буде зв'язувати впродовж цього маршруту. Є розуміння, коли буде вже запущено перший? Цей маршрут, по-перше, коли буде відремонтована вулиця Пантелеймонівська, ми на теперішній час, декілька в нас затримка, тому що це великі проекти, які охоплюють не тільки трамвайні шляхи, а й робиться переобладнання самих вулиць. Тобто облаштовуються стоянки, нове дорожнє покриття. Це потребує часу, тому що робиться не просто зробив, замінив там рельси і пішли далі. А це багато ще потрібно інфраструктурних буде перекриття руху, буде проведений ремонт вулиці Пантелеймонівської. І в нас наразі, якщо казати про проект це південь-північ, в нас пройшло розкриття тендерних пропозицій по закупівлі 12 одиниць трамвайних вагонів. Це багатосекційні трамвайні вагони, які планується закупити за кошти Європейського банку. Реконструкції розвитку. Да, скажіть, будь ласка, коли це буде? Тендер, бо одесити справді потребують і питають, коли буде оновлюватися рухомий склад трамваїв. Так, Одіссеї, Каштани – це добре, але, власне, так, потрібно щось революційне, і Одеса потребує цього справді.
Ну, тендер був проведений в вересні місяці. Це було розкриття тендерних пропозицій. Ми на теперішній час усі торги проводимо за міжнародними правилами. Тобто, ми, ну, ці всі наші, скажімо так, висновки щодо там, той, хто буде, на нашу думку, виграв цей тендер, ми надаємо ці документи до Європейського банку. І вже вони проводять остаточний висновок. Терміни, розуміння, у вас є терміни? Ну, ми плануємо, що це все ж таки буде до кінця року. Однак, ну, в прошлому році затягнулося розгляд цих документів лише із-за того, що був локдаун. Європа не працювала. І тому, ну, зараз ми, загадувати складно, да, бо і ми, може знову, да, бути, да, локдаун. Ми, ну, дуже важко якісь терміни сказати, тому що це вже не залежить від нас. Да. Ми плануємо, що це буде до кінця року, буде укладений договір, і вже ми можемо подавати документи на перший транш, на фінансування. Це повинен бути авансовий платіж, і вже виробник повинен розпочати з наступного року виробництво цих трамвайних вагонів. І від мене ще буде питання, зрозуміло, воно дещо вже таке не стратегічне, а побутове, скажімо так. Ось неодноразово бачив, як попри реконструкцію новощіпного ряду продовжують хаотично паркуватися автівки і частенько навіть затримують виїзд з депо трамваїв на свої маршрути. Така ситуація була, якщо не помиляюсь, 2 тижні тому на вихідних, коли 2 вагони стояли кілька там якийсь час, і мені повідомляли, що була ще одна така ситуація. Скажіть, будь ласка, ну, можливо, якось облаштувати там стовпчики, щоб люди не паркувалися, бо вони частенько заїжджають на рейки, не помічають, а потім колапс. Ну, це дійсно є проблемою для нас, і не тільки по новощіпному ряду, є багато таких участків, де дійсно, та ж Пантелеймонівська, французькі бульвари, теж ми дуже часто спотикаємося з такими ситуаціями. Да, ми співпрацюємо по цим питанням із департаментом транспорту, який, ну, навіть він відповідає за ці питання. В таких випадках те, що ми можемо зробити, це викликати наряд поліції для того, щоб, ну, транспортний засіб був прибраний з наших путей. І ми закликаємо наших містян, горожан, ті, хто до нас завітають у гості, те, щоб все ж таки була культура вождіння, культура паркування, тому що, ну, багато людей залежить від таких от водіїв, які, ну, начебто, да, на жаль, на жаль. Пані Наталі, вельми вдячні вам за те, що ви завітали, розповіли нам про зміни, які стосуватимуться кожного одесита, які користуються громадським транспортом. Нагадаю, що з 1 листопада готуємось до подорожчання проїзду в трамваях та тролейбусах міста Одеси. 8 гривень – це готівка водію чи кондуктору, а 7 гривень, якщо скористатися сучасними, друзі, технологіями. Тож, це Наталія Колісніченко була, виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Одеський міський електротранс» в нашій студії.